Хмельницький – це є наша гордість, це наша пристрасть. Ми тут живемо, ми творимо і примножуємо його здобутки. Володимир Захарєв каже, точні дати будівництва фортеці і місце поки невідоме. Я вважаю, що була фортеця, але от в якому місці 100% невідомо. Фортеця була, звичайно, дерев'яна, тут була така традиція. Тут в Кам'янці було можливості камінь брати, тут не було. Тут навіть піску, швидше всього, і важко було знайти. Природний науковий співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Ісюнін каже, у тодішньому Поскирові, скоріше за все, була не фортеця, а замок. Історичні джерела, вони нам чітко кажуть, що був замок, тому що він дійсно є, описів замку немає, але є згадки, що в місті Поскирові існував замок. І друге, були міські укріплення. Тобто це вже другий етап розвитку міста, коли вже воно вийшло за межі того острова, про який ми всі говоримо, там, де був саме той замок дерев'яний, земляний. Сергій Ісюнін додає, Поскирівський замок був зображений на картах французького військового інженера і картографа Гіома Левасера де Бонплана. Аби дослідити цей факт, потрібні археологічні розкопки. Старожили знають, старе місто називається. Це беремо так вулицю Старомиську. Від вулиці Кам'янецької вона йде у нас якраз до парку, центрального входу в парк. І от ця територія, яка від Старомиської праворуч і ліворуч, ті невеличкі провулки, вони це якраз і саме середовище старого міста нашого. Тобто будь-яке будівництво на цій території, а ми знаємо, що там навіть зараз і багатоповерхівки будуються, то треба проводити з археологами. Доктор історичних наук Микола Кабачинський говорить, якщо вдасться довести існування фортеці чи замка, це підніме престиж сучасного міста. Багато речей ми робимо для того, щоб відновити якусь історичну правду. Правильно? Так? От. Друге, що, мабуть, статус міста трошки зміниться, да? Чи він просто був якимось непотрібним нікому десь, да? На узбіччі, скажімо так, на узбіччі цивілізації. Да? Значить, якесь непотрібне село, чи все справді був центр, який був потрібний в оборонному плані, в адміністративному плані, тому що там, де була фортеця, якась адміністрація була. Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, новини на Суспільному, Хмельницький.